Під час проведення антитерористичної операції на Сході солдати найбільше потребують допомоги волонтерів. Чи то одяг, харчі, чи просто дитячі малюнки, які так надихають бійців боротися до останнього. Щоразу до Центру асоціації учасників АТО Бориспільщини приходять військові та волонтери, які передають зібрані речі і продукти бійцям та розповідають про небайдужих людей і їхню допомогу. Проте історія одного хлопчика їх вразила найбільше. 10-річний Кирило Хорошун навчається в 6 класі загальноосвітньої школи номер 6. Він відмовився від своєї мрії заради допомоги атовцям. А саме віддав кошти, які самотужки збирав на мобільний телефон. Коли ми переповідали цю історію нашим побратимам і хлопці з асоціації, сектора безпеки, вирішили, що ми неодмінно маємо йому за це віддячити. Тому ми от написали йому подяку і придбали телефон, щоб подарувати. Завітали бійці з подарунками на офіційну лінійку в школі. Кирило навіть не здогадувався про запланований сюрприз. Кирило, підійди, будь ласка. Вони є прикладом не лише для вас, як для дітей, але навіть для нас, для дорослих. Це самопожертва, яка в глибині в серці знаходиться в душі і без всяких, знаєте, корисних мотивів це зробив. Але ми хочемо йому ще раз подякувати, вручити подяку. І хочемо вручити ту мрію, яку святує тече. Прийми, будь ласка, тобі подарунок. Кирило Хорошун розповів, що сумнівів віддати кошти не було, адже бійці на Сході захищають його сім'ю та Україну. Тож хлопчик збирається і надалі продовжувати волонтерську діяльність. Я спочатку збирав телефон. Спочатку одну суму назбирав, потім другу, потім третю, потім четверту. Потім зрозумів, що їх треба віддати бійцям. Бо вони не захищають. Богдан Меташов запевняє, що такі вчинки не повинні проходити безслідно. Це як ефект бумерангу, де добро повертається добром. Хочемо, щоб діти бачили, що їхня праця, їхній вклад, він не даремний, що вони обов'язково отримають подяку за свою діяльність. І все це приведе до нашої спільної перемоги. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал Бориспіль.